Доброго дня, наші найкращі учні. Ми вчителі фізичної культури. Людмила Василівна Фріга та Бондар Яна Олександрівна. Хочемо запропонувати вам фізичні вправи на свіжому повітрі. І для цього нам не потрібні сучасні тренажери, а стануть в пригоді предмети, які знаходяться навколо нас. Дерево та звичайні сходи. Таким чином ми започатковуємо челендж, передаючи естафету вам цікавих фізичних вправ. Чекаємо від вас нових, креативних, цікавих вправ на свіжому повітрі.